Один загиблий та четверо поранених, серед них 14-річна дівчина. Такі наслідки ворожих атак на Херсон. Гатили росіяни цілеспрямовано по житлових кварталах. Пошкоджені щонайменше 6 багатоповерхівок. Більше про наслідки обстрілів розкажуть наші кореспонденти. Серія вибухів, а згодом пожежа. Надвечір росіяни вгадили по Дніпровському району Херсона. Снаряд поцілив просто у багатоповерхівку. Загорілася одна з квартир. У будинках довкола побили шибки. Росіяни атакували цей район протягом дня двічі. Завжди ховаюся в ванні, в туалеті і двері закриваю, а воно як бахнуло, вогонь навіть не встигла нічого. Мене оглушило. Внаслідок цих атак загинув 19-річний хлопець. Ще четверо поранені, серед них 14-річна дівчина. Її у вкрай важкому стані доправили у лікарню. У дитини поранення ноги і шиї. Медики борються за її життя. Найстаршому потерпілому 84 роки. Від ворожих обстрілів здригнулося і серед містя. Ось так виглядає квартира Людмили після атаки росіян. Вивалилося, побите все. І це вивалилося. Всі 4 вікна. Каже, спала, коли пролунав вибух. Миттю схопила кота і до сусідів. Як гепнуло, як посипалося все, то страшне, що в чому була з одіялом. Кот почав кричати, кота схватила. Олександр після нічної зміни одразу побіг додому. Знав, що один зі снарядів влучив в його багатоповерхівку. Квартира чоловіка вціліла, а от сусідні побило. Каже, переживав, чи немає постраждалих. В будинку живуть переважно пенсіонери. Пані Галина через хворобу ледь виходить. Ну, як шарахнуло. Это все посыпалось. У меня сейчас давление 200. Там с улицы много чего. Там кафе, нотариус. Ни стекол, ни дверей нема людей. Так что так. Добре, что никто не загинул. Постраждала й ця багатоповерхівка. Вона вже напівпорожня. Люди виїхали через безперервні обстріли. Пані Валентина трималась рідної оселі до останнього. Та тепер її квартира розбита. У мене серцем поганенько. Лягла і чую хлоп. Я зрозуміла, що десь у дах попало. Там стільки скла. Добре, штори були. Ось це все повалилось. Я вже почала скло з цих штор збирати. Це вже друга війна у житті жінки. Каже, впевнена, якщо будинок вистояв під час Другої світової, вистоїть і після російських атак. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Україна, марафон, єдині новини.